Черкаський Люк завів власного інтернет-щоденника. Про себе написав, що стоїть на звичайній Черкаській площі. Батько і мати в нього з водоканалу, а головне, що він не просто Люк, а патріот України. У своєму щоденнику незвичайний блогер переповідає новини з життя міста, які чує від своїх братів і сестер Люків. Більше того, він вже встиг потоваришувати із понад сотнею інших блогерів. У друзях у Люка-патріота навіть черкаські владці. Хто ж насправді сховався за таким незвичним акаунтом, наразі невідомо. Скажу, що це не вперше. Неживі предмети або ж тварини нібито заводять свої сторінки в соціальних мережах. Приміром, у сервісі мікроблогів Twitter є акаунт будівельного крана Захарія, що впав у воду в Подільському районі Києва.